Патрульна поліція Київської області отримала нові позашляховики від американської письменниці та благодійниці Міці Пердю. У день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції у зоні відчуження відбулося вручення автівок. Детальніше про благодійну місію американки в Україні дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Міці Пердю вперше приїхала до України влітку цього року. Вона у складі американської делегації побувала на деокупованій території Київщини та оглянула наслідки воєнних злочинів РФ. З того часу Міці почала допомагати Україні. У день вшанування пам'яті ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції благодійниця передала патрульній поліції 8 автівок, щоб вони могли ефективно стежити за правопорядком на території зони відчуження. Всіх вітаємо вас, будь ласка. Дякую. Квіти традиційно на жінок для нагородження. І головне, що я хотів подарувати вам книгу. Я зараз купила 8 автівок, але це не все. І вони про це ще не знають. Буду купувати ще автівки. Я це зробила, тому що я розуміла, яка є проблема в Чорнобилі. Тому що Чорнобиль – то є загроза всьому світу. Він мусить мати захист. А захист – то є правоохоронні органи і можливість патрулювати зону. Тому для мене це було легке рішення. Ми мали купити ці автівки, щоб надати захист не тільки Київщині, або Україні. Ми тут у Чорнобилі захищаємо весь світ для того, щоб гриби або інші якісь артефакти, які люди шукають тут, не змогли продавати на ринках та розповсюджувати радіацію. 82-річна Міці Пердю, відома у США як письменниця та спадкоємиця мережі готелів «Шаратон», збирається відновити в Україні зруйновані окупантами відділки поліції. Аби втілити плани у життя, Міці продала на аукціоні свою каблучку вартістю понад мільйон доларів. Унікальність цієї коштовності полягає у тому, що дорогоцінний камінь вагою 6,25 карата був знайдений 360 років тому на затонулому іспанському судні у водах Атлантичного океану. Не погодилася, запропонувала навіть допомогти поліції Київської області. Мене завжди питають, що вам потрібно. Я відразу відверто кажу, да, звичайно, зараз з ускладненням всім нам потрібні генератори, нам потрібні пауербанки, нам потрібні техніка, нам потрібна зимовий одяг, все це є, бо ми розуміємо, що промисловість, яка залишається, вона максимально працює, ми це розуміємо, на потреби Збройних сил України це важливо. А ми залишаємося якось в тилу і зобов'язані підтримувати правопорядок і утримувати криміногенну ситуацію в нормі. Також, за словами американської благодійниці, вона планує відкрити у Київській та Львівській областях центри допомоги для жінок, які опинились у складній ситуації через збройну агресію РФ. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».